Вітання всім, хто нас зараз дивиться. Цей день був багатим на події, і ми вже готові розказати вам, що ж цікавого трапилося 26 грудня у Львові та області. Не перемикайте, бо далі про таке. Однорукі бандити подолані. Чи є так насправді, чи це лише замилювання очей? Дослідження ПІСА, додаткові уроки та обов'язкове ЗНО з математики. Чи справді школярам бракує знань з точної науки? На ООНі на сцені оперного до Львова завітав один з найкращих українських оркестрів народних інструментів. Самогубство через смерть. В одному з сіл Самбірського району місцевий мешканець виявив на дорозі закривавлене тіло чоловіка. Як виявилося, його збив автомобіль. Поліцейські експерти виявили характерні ушкодження, а неподалік лежав понівечний велосипед. Внаслідок наїзду велосипедист отримав серйозні травми, від яких одразу помер. Вони слухали пульс, каже, пульса в нього вже не було. Він видно, що тут гримнув до дороги чи до чого-то там. Головою, то все, які там, ще видно, забив зараз. Загиблим виявився 40-річний житель села, а водій, який скоїв ДТП, з місця події втік. Проте поліцейським вдалося його розшукати. Винуватцем виявився 55-річний керманич мерседеса-спринтера. Коли копи приїхали до нього, то побачили в гаражі пошкоджену машину та закривавленого водія. Повернувшись додому, водій намагався покінчити життя самогубством, спричинивши собі ножові поранення шиї. Поліцейські разом з родичами надали водієві домедичну допомогу, після чого він був доставлений у лікарню каретою швидкої. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження, відповідно до якого керманичу загрожує 8 років неволі. Мікроавтобус поліцейські вилучили на арешт-майданчик. Досудове розслідування триває. Однорукі бандити подолані, принаймні так стверджують у Нацполіції. Правоохоронці звітують про рекордні терміни та нечувані успіхи у боротьбі з гральною мафією. Та чи є так насправді, чи це лише замилювання очей, з'ясовували мої колеги. Попри законодавчу заборону, роками на вулицях українських міст цілком успішно функціонували сотні залів гральних автоматів, де щодня тисячі людей залишали останні гроші. І усе це просто під носом у бездіяльних правоохоронців. І коли нардепи не підтримали пропозицію президента узаконити та упорядкувати діяльність гральних закладів, гарант дав команду уряду негайно почати рішучу боротьбу з так званими національними лотереями. Зали гральних автоматів на вулицях – це зло. В жодній цивілізованій країні такого немає і в Україні бути не повинно. Сьогодні ми також доручили Національній поліції України і податковій міліції вжити заходів для того, щоб вже до нового року залів гральних автоматів на вулицях українських міст не стало. І вже менше ніж через тиждень представник МВС відзвітував про повне виконання поставленого завдання. Їх вже немає, всі заклади закриті. В Україні закрили 5300 гральних закладів. Конфіскували близько 4500 одиниць, обладнання приблизно на 51 мільйон гривень. Та відкрили 250 кримінальних проваджень за фактом зайняття гральним бізнесом. Крім того, правоохоронці рішуче налаштовані відслідковувати та пресікати всі спроби відкрити нові подібні заклади, розповідають у Нацполіції. Звертаємося до громадян надавати будь-яку інформацію про діяльність таких закладів. Ви можете звернутися на лінію 102 або повідомити у будь-який інший зручний для вас спосіб. Правоохоронці будуть реагувати негайно. Протягом 8 років, використовуючи наказ Кабміну, який узаконював розповсюджувачів національної лотереї, гральні заклади цілком успішно маскувалися під них. Постановою Кабінету міністрів 20 грудня 2019 року було, власне, скасовано цей наказ від 2012 року і фактично було вилучено розповсюджувачів лотерей з тих законних підприємств, які мають право проводити фактично таку діяльність. Тож тепер власники одноруких бандитів не зможуть просувати свої заклади під брендом лотерей. Та чи не придумають нечисті на руку підприємці нових схем обходу законодавства, покаже тільки час. Василь Сорока, Юрій Яворський, «Правда тут». Лобіюють інтереси великого бізнесу. З такими обвинуваченнями на засідання сесії міськради прийшли пікетувати представники МАФів. Під биття барабанів підприємці вимагали, щоб їм продовжили термін дії угод та не зменшували кількість торгових кіосків.
прийшли з вимогами, тому що депутати міської ради не хочуть нас чути і не хочуть продовжити нам договори оренди на тих умовах, ну, які пропонуємо ми. Тобто домовленості були одні, а зараз вони десь на колінці собі вночі хочуть вилучити мафи, ну, які стоять вже по 15 років. У мене є от 16 продавців, всі оформлені. Працюю. Ну, дякувати Богу, мої кіоски не підлягають вилученню. Дякувати Богу. Але кожного року я переживаю. От 2 місяці я на такі, замість того, щоб я працювала, здавала річні звіти і думала про річні звіти, то я просто переживаю, що там буде з моїми кіосками. Ми підприємці, які сплачуємо податки і легально працюємо на користь нашої країни. І ми хочемо, щоб депутати також дослухались до нас. Після обговорення цього питання у депутатському колі у мерії вирішили продовжити термін дії договорів з підприємцями на 3 роки та виключити з переліку тимчасових споруд ті мафи, у яких продають алкоголь, діють ломбарди чи швидкі кредити. А таких є близько 10% від загальної кількості. Також відтепер міська рада самостійно зможе розібрати мафи, які працюють з порушеннями. Бо ж раніше питання демонтажу вирішувалося через суд. Ми пішли на зустріч і ми сказали, що ми допускаємо, що могла бути якась помилка, що могли бути якісь там, скажімо, запитання, можливо, треба десь дослідити. І ми встановили, що хто не згоден, той може до 1 лютого звернутися, ми це проаналізуємо і ми тоді додатково запропонуємо певну ухвалу. Відмовитися від білоруської техніки. Львівські депутати закликали мера Львова Андрія Садового відмовитися від співпраці з Білоруссю. Також вони прохають бойкотувати їхні товари, зокрема і техніку. Обірвати стосунки запропонували через нещодавні висловлювання президента Білорусі Олександра Лукашенка. У своєму інтерв'ю виданню «Ехо Москви» він заявив, що Україна сама спровокувала конфлікт з Росією. Крим де-факто є російським, і українці не вмирали за цю нібито українську землю. Відтак, за антиукраїнську позицію Лукашенка Садового просять відмовитися від купівлі білоруських автобусів, тракторів, снігоприбиральної та іншої техніки для комунальних ШРП. Віддати 8-річний борг. Львів погасить заборгованість за ремонти вулиць до Євро-2012. Відповідний договір поруки уклали агенція ресурсів ЛМР з компанією «Балтом Україна». Місто боргує компанії 32 мільйони гривень ще з 2011 року, розповіла Гелена Паюнкевич, директорка міського юридичного департаменту. Але підприємці з того часу не зверталися до Львова за сплату штрафів за протерміновану заборгованість. Рішення погасити нарешті борг підтримали 46 львівських депутатів. Яким способом погашатимуть цю заборгованість – або грошима, або майном – вирішать згодом. Покращити якість повітря у культурній столиці хочуть зменшити викиди від комунального транспорту. Зокрема, міський голова доручив проаналізувати всю техніку, повідомила керівниця управління екології та природних ресурсів Олександра Сладкова, передає «Твоє місто». У планах перевести весь муніципальний транспорт на більш екологічне паливо, купувати більше електротранспорту та придбати каталізатори на бензинові і дизельні машини. Стосується це й поліцейських машин та інших міських служб, а ще в планах розвивати громадський транспорт і створювати для маршруток окремі смуги руху, щоб люди надавали перевагу міським автобусам і відмовлялися від машин, у яких будуть стояти в заторах. Дослідження ПІСА – додаткові уроки та обов'язково ЗНО з математики. Чи справді українським школярам бракує знань з цієї точної науки? Наскільки такі нововведення посприяють у виправленні невтішних результатів? Та що чекає на школярів в майбутньому, дізнавалася Марічка Драбич. Математика – точна наука, яка не кожному під силу. Тим не менш, така потрібна та цікава. Числа, приклади, рівняння. Як вони вдаються для учнів профільного фізико-математичного ліцею? Чи подобається тобі предмет математика і як ти можеш оцінити, чи він тобі легко вдається чи ні? Ну, математика, як сам предмет, мені взагалі подобається. Ну, з оцінкою своїх знань, ну, звичайно, зараз тут в попередній школі було набагато все легше, там, ну, все розумів, все знав, ну, але тут, звичайно, набагато, ну, менше розумію, менше знаю. Ну, з оцінкою знань десь посередині, може.
Мені дуже подобається математика. Тому що вона дуже цікава. І, як на мене, вона досить легка, тому що вона дуже точна наука, і в ній завжди є одна правильна відповідь, тобто важко помилитися. Мені подобається предмет математика. В моїй старій школі мені дуже подобалась математика. У мене там була дуже хороша оцінка, а тут зараз, спочатку було трошки гірше, а зараз ніби знову краще. Результати дослідження якості освіти ПІЗА за 2018 рік для українців виявилися невтішними. Знання з математики у 15-річних школярів бажали б бути кращими. Насправді ми є в середині таблиці. Це не є ні погано, ні добре, це є те, як є. Я не бачу ні перемоги, ні зради в тих результатах. Але важливим є не стільки фіксація результату, скільки використання тих результатів для подальшого розвитку системи. Рекомендації щодо покращення результатів висловили і в ПІСІ. Звернути увагу на програми, звернути увагу на стандарти. Тобто за можливості змінити їх так, щоб в тих програмах і в тих стандартах було відображено власне більше життєвого застосування і прагматичного такого впровадження тої ж математики. До прикладу, у цьому ліцеї школярі мають 8 уроків математики на тиждень. Від'ємним і меншим, ніж мінус одиниця, правда? Меншим рівнем, ніж мінус одиниця. Їхній педагог вважає, що слід більше наблизити академічні задачі до практичних. Адже завдання дослідження ПІСА були дещо незвичними для українських учнів. Якби було, наприклад, сказано знайти довжину кати, та діти би швидше справилися, нам сказано знайти довжину сосни, яка росте на березі і так далі. Тобто наші, можливо, є відрив від реальних подій, і навіть на ЗНО дітям, де текстова задача, де довго описується ситуація, потім виявляється, треба просто знайти довжину там дуги кола, вони не дочитують до кінця, бо вони якось не вміють співставити математичне формулювання з реальним. У Міністерстві освіти ж вирішили боротися з такою проблемою обов'язковим ЗНО з математики, яке складатиметься із двох частин. Вчителька з багаторічним стажем вважає, що базові знання необхідні, адже математика формує мислення та допомагає в подальшому вирішувати життєві ситуації. Втім, щодо незалежного оцінювання. Я би скоріше сказала, що в 9 класі зробити обов'язково для всіх, щоб це було так, до речі, як воно і є. А 10-11, якщо люди вибирають гуманітарний профіль, напевно, їх математики потрібно в меншій дозі. Або вже як давати обов'язкове ЗНО з математики, то різного рівня. При цьому головною проблемою, на думку педагога, є мале замовлення на розумних людей у нашій країні. Мені так здається, що якби це було заказ, замовлення, що це цінувалося б. Тому що наші діти, на жаль, випускники нашого закладу, які виїжджають за кордон, вони всі реалізуються значно краще, ніж тут. І по спеціальності. Вони не працюють там доглядальниці, шекінс, вони працюють по спеціальності. Причому це всі предмети. Окрім обов'язкового незалежного оцінювання, у міністерстві планується збільшення кількості навчальних годин з математики. Чи вирішить такий крок кардинально питання математичної безграмотності, час покаже. До слова, ПІСА – це програма міжнародного оцінювання учнів. Втім, за нею визначають не теоретичні знання школярів, а вміння використовувати їх у життєвих ситуаціях. Марічка Драбич, Юрій Яворський, Любомир Чайка. Правда тут. Курцям на замітку. Кабмін пропонує заборонити смакові добавки в сигаретах. Уряд схвалив проект закону, відповідно до якого усі добавки, які роблять сигарети смачними та заохочують неповнолітніх та молодь до куріння, потраплять під табу. До заборонних речовин входять додатки, що роблять дим кольоровим, смако-ароматичні додатки у фільтрах, паперові пакування, капсулах, кофеїн, таурид та інші домішки, які можуть асоціюватися з бадьорами.
бадьорістю, а також вітаміни, які помилково можуть спровокувати думки щодо користі цигарок. Окрім того, законопроектом запроваджують нові маркування для тютюнових виробів. Ба більше, вперше в Україні пропонують врегулювати поняття «електронна сигарета». До святкування новорічної ночі залишається все менше часу. Одні вірять у приказку «як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш», інші ж трактують її дещо інакше і думають більше про те, у чому зустрінеш. Що ж радять одягати астрологи та дизайнери у рік металевого щура, розповімо вже за мить. Ялинка прикрашена, меню сформоване. У новорічну ніч важливо не забути й за себе. Щоб рік видався вдалим, свій образ треба продумати до найменшої деталі. За таким принципом готується до свята чимало красунь. Тотемною твариною 2020 року буде білий металевий щур. Звідси й маємо палітру кольорів, якою можна оперувати під час вибору омріяного наряду. Актуальними будуть всі відтінки чорного, сірого, білого, металевого, стального. Все, що блистить, але все має бути надзвичайно стримане. Кольори більш натуральні, більш такі спокійні, пастельні. А зараз яскраві кольори взагалі практично дизайнери пропонують не використовувати. У період свят неабиякою популярністю користуються такі тканини, як люрекс та екошкіра, розповідає нам дизайнерка Ольга Романова. Дуже практично, дуже актуально і дуже ефектно виглядає. Навіть якщо брати класичні тканини, тобто це цілком з нього костюми, спідниці, але все одно має бути невеликий металічний блиск для того, щоб підтримати цю новорічну тематику. Для тих, хто хоче у буквальному сенсі сяяти, у нагоді стануть пайєтки. Натомість астрологи радять уникати анімалістичних принтів, а ще віддавати перевагу класичному крою. Кожен для себе, чи то чоловік, чи жінка, має бути особистістю. Особливо розкішно одягатися не потрібно. Має бути одяг, у якому зручно бути активною людиною та зручно переміщатися. Одяг має бути класичним, більше нагадувати строгий стиль. З тим, що класика користується неабияким попитом, погоджуються і модельєри. Щодо форм, які обирають, зазвичай це більш лаконічні силуети. Це класичні речі, піджаки, сукні-футляр, спідниці. Дуже актуальними стають пишні рукави. От такого плану. Одні кажуть, що біле вбрання у новорічну ніч приверне вдачу, а сіре сприятиме змінам в особистому житті. Натомість психологи зазначають, що більшого позитиву вам додасть не те, у що ви одягнені, а те, як налаштовані на свято. Якщо людина думає, маючи певні там перестороги чи попередній досвід про те, що якщо вона себе прикрашає певним чином, то і в неї буде успіх в тому, що вона зачинає. Тобто вона для себе придумує такі певні тотеми, яким слідує, і оце внутрішнє налаштування допомагає їй бути більш впевненим. Від образу до подарунків. У рік щура не рекомендують дарувати кошенят, навіть іграшкових. Радять утриматися і від парфумів, бо ця істота не любить різких ароматів, як і водних процедур. Тому набори для душу чи мило також рекомендують відкласти. Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут. Подорож святковим паровозом. Львівська залізниця запрошує львів'ян та гостей міста покататися ретро-поїздом. Цього року старовинний потяг у складі паровоза та двох пасажирських вагонів курсуватиме 29, 30, 31 грудня і 1 січня. Їхатиме він зі Львова до Брюховичів та зворотно. Квитки на подорож ретро-поїздом можна придбати у касах номер 1 та номер 2 приміського залу на головному вокзалі Львова 29 грудня. Дня, починаючи з 9 години ранку. Вартість поїздки – 50 гривень для дорослих і 37 гривень 50 копійок для дітей. На ОНІ на сцені оперного до Львова завітав один з найкращих українських оркестрів народних інструментів, щоб привітати глядачів зі святами та подарувати свої найвідоміші композиції. Якщо ви не змогли потрапити на концерт, не біда, адже наші журналісти там побували і вже готові передати вам чудову атмосферу, яка витала у львівській опері. –
що серед безсніжної зими найкраще зможе створити теплий святковий настрій. Різдвяний концерт неймовірного оркестру з феноменальним диригентом на чолі. Віктор Гуцал у свої 75, вже 35 років є художнім керівником Національного оркестру народних інструментів і все ще повен сил, натхнення та нових ідей. Маестро зізнається, кожен його візит до Львова як свято. Я тут виріс, я тут вчився, я знаю львівську публіку, я сам львів'янин, можна так сказати, з 2 років. А ще у Львові надзвичайно приємно давати концерти, адже тут одна з найкращих публік, розповідає диригент. Така інтелігентна, розумна, знаюча, яка вміє цінити справжнє мистецтво. Нам виступати перед львів'янами дуже і дуже приємно. А митці дуже високо цінують вдячних глядачів, адже за кожним виконаним твором стоїть надзвичайно довга, важка та кропітка праця, зізнаються музиканти. Так як люди ходять там до праці, там хто де, хто в полі, хто на фабриках, на заводах. А ми ходимо кожного дня до нашого оркестра і цілий спочатку зранку до обіду, а потім всі разом, а після обіду ще 3 години кожного окремо має займатися. Та виконуючи на сцені черговий шедевр, усвідомлюєш, це того вартувало. А найкращою винагородою для кожного митця є вдячна та задоволена публіка. Дух просто неймовірний, і я думаю, що я не раз ще відвідую. Сучасно, настільки з гумором, класно, воно запалює. І ти розумієш, що українці можуть робити все. Вони можуть грати єврейську музику, турецьку музику, яку завгодно, угорську, будь-яку, класно взагалі. І це надихає. Як я взнав, що 75 років керівникові, не стало зле. Я почув себе дуже молодою, я зрозумів, що я маю ціль. В його віці мати такий слух, таке натхнення. Чудовий концерт. На Оні на сцені Львівської опери виконали не лише різдвяні композиції, але й багато класичних творів. Увесь колектив Національного академічного оркестру народних інструментів дякує Львову за теплий прийом та вже з нетерпінням чекає на чергову можливість виступити на львівській сцені. Василь Сорока, Володимир Студенний, «Правда тут». Історія про театр та кохання. Заньківчани готують крайню у цьому році прем'єру п'єсу «Фредерік» або «Бульвар злочину». У ній розкажуть історію актора 19 століття Фредеріка Леметра, який все своє життя віддав театру, відклавши на другий план особисте щастя. Як відчули цю історію актори театру Заньковецької, розкажуть наші журналісти, які побували на репетиції постановки. Яскраві персонажі, цікаві образи та одвічні життєві дилеми. На сцені театру Заньковецької поставили п'єсу відомого французького драматурга Еріка Еммануеля Шмітта «Фредерік або бульвар злочину». В центрі уваги – Фредерік Леметр, який за сенс свого існування обрав сцену. Основна тема – це все ж таки призначення актора. Це де актор має віддавати себе публіці, віддавати себе театру, сцені. Переплітатимуться в постановці і любовні лінії. Я взагалі, бачите, яке красиво це. Я ж втілення всього жіноцтва, втілення цієї жінки, цього кохання, який чоловік чекає все своє життя. Оця жінка, цей ідеал, про який мріє чоловік. Ось. Але чи готовий цей чоловік прийняти це кохання? Чи готовий він прийняти цей ідеал? Тому що не завжди ми готові. Да? Хтось проходить поруч, але чи ми готові, особливо актор? Дійство на сцені можна сміливо назвати театром в театрі. Перед глядачами постане інше життя перформансу. Інтриги між акторами, жадібність керівника, кохання, щастя та прокляття цього нелегкого фаху. Не вистачить. А ви казали, візьмете
Якщо Шмід присвятив цю історію легендарному французькому актору від 19 століття, то Олексій Кравчук – батькові. Власне, ця вистава, я її хочу присвятити батькові і, відповідно, всім акторам, які віддали своє життя служінню сцени. Це дуже важливий момент, бо життя акторське неймовірно коротке, воно спалахує, як вогник, і щезає, і його нема. Сама п'єса для Олексія Кравчука не нова. Режисер ставить її уже втретє. Раніше цю історію у його виконанні вже бачили глядачі зі сцени Донецького та Харківського театрів. І з кожним колективом вона мала інші барви та інше прочитання. Позитивно про роботу запрошеного режисера відгукуються і зеньківчани. Він вкладає в нас свою енергію, ми йому віддаємо свою і так обмінюємося. І глядачам віддамо теж цю енергію і сподіваємося, що вони її отримують і будуть задоволені. Гру акторів доповнюватимуть відеоарт, живий оркестр та вокал. Побачити, наскільки успішною видалась співпраця між театром Зеньковецької і директором театру «Ілюди» і «Ляльки» ви зможете уже цими вихідними 28 та 29 грудня. Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут. Це всі новини на сьогодні, але ви не перемикайте, бо далі наші київські колеги розкажуть вам про події в Україні і світі. До зустрічі за декілька хвилин.